два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. 25-річний Олег Сливак 12 років займався народними танцями. У 2018 році він пішов до армії. Повномасштабне вторгнення зустрів у Дрогобичі. А у вересні 22-го року військовий потрапив на Донецький напрямок. Там у листопаді 22-го отримав важке поранення. Під час одного з штурмів так сталося, що ми попали під щільний мінометний обстріл, і я отримав останні осколкові поранення правої та лівої кінцівки. Була дуже важка евакуація. Я втратив свідомість, я цього не пам'ятав, що зі мною сталося. Я проснувся вже через 3 дні. Потім мені розказали, що в мене була зупинка серця, клінічна смерть. Це вже від лікарів я дізнався, що 30 хвилин лікар стимулював мені серце. По протоколу, так як мені розказали, що лікар мав право після 10-ї хвилини сказати все, людина 200, але людина, певне, побачила, що я хоч, можу жити, і він 30 хвилин мені стимулював серце. Я через 3 дні проснувся, бо я був в комі, через 3 дні я вже проснувся, я вже через 3 дні аж дізнався, що в мене немає кінцівки. Після поранення Олег пройшов лікування, реабілітацію та протезування. Я не дуже сильно засмутився через те, що я знав, що в нас є круті протези, з якими люди підкорюють вершини, танцюють, стрибають, бігають, і я за це не переживав. Рідний колектив танцю вирішив допомогти хлопцю зібрати гроші на сучасне електронне коліно і організував благодійний концерт, на якому Олег пообіцяв, що знову станцює разом з колективом на великій сцені. Він каже: «Пані Богданка, що ви переживаєте? Я ще станцюю. Я ще станцюю вам навіть гопак». Це були його слова. 2 місяці ми робили репетиції. Репетиції, звичайно, були з мурашками по шкірі, але нічого, в нас якось то вийшло. Мрія і обіцянка знову танцювати здійснилася. Олег знову зміг вийти на сцену у складі верховинки. Він прекрасний напарник, я можу сказати, з найкращих. Надзвичайна підтримка від нього була. І завдяки йому я менше хвилювалася. Він завжди був активним, і наскільки я знаю, в нього була мрія після поранення, щоб знову станцювати з верховинкою. І ми вирішили втілити цю мрію. А це ще одна мрія Олега. Взимку він їздив експедицію в Антарктиду, і там серед льодовиків з яхти навіть стрибнув у крижану воду. Це якраз було водохрещ, це для мене це отак було символічно, бо я кожного року пірнали в ополонку, і це для мене якась така традиція, і це дуже було круто, коли я в Антарктиді не порушив свої традиції і скупався там. До поранення у мене було життя таке спокійне, я там служба-хата, а зараз у мене життя наповнилося новими емоціями, новими кольорами, тому це дуже круто. Тепер Олег мріє стрибнути з парашутом, а наразі ходить на репетиції, аби знову разом з колективом виступити на ще одному концерті. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.